Ассаламу алейкум. Мир вам. Так привітався папа ці арабською мовою. Щиро дякую шейкові Мухаммедові ібн Заїд Аль-Нахаянові і доктору Ахмадові Аль-Таїбові, великому імамові з Аль-Ажар, за їх слова. Я вдячний Раді Старших за зустріч, яка, власне, відбулася в мечеті шейка Заїда. Щиро вітаю владу, а також релігійних діячів та дипломатичний корпус. Хочу також подякувати за тепле привітання, яким мене зустріли нашу делегацію. Дякую також усім особам, які спричинилися до того, що ця подорож стала можливою, і які з посвяченням, ентузіазмом, професіоналізмом працювали для цієї події, усім організаторам, працівникам протоколу, безпеки, всім тим, які в різний спосіб внесли свою працю для того, щоб це відбулася зустріч. Особливо дякую пану Мухаммеду Абдель-Саламу, великому раднику, великого імама. З вашої батьківщини я звертаюся до всіх країн цього півострова, до яких я прагну звернутися з щирим привітанням, з дружбою, з повагою і з вдячністю Господу в цю 800-ту річницю зустрічі Франциска Асиського, султана і султана Маліка Аль-Каміла. З радістю я прийняв можливість, щоб прибути сюди як віруюча людина, яка прагне миру, як брат, який шукає миру з братами. Прагнення миру – це поширення миру, буття знаряддями миру. Ми для цього тут є. Лого цієї подорожі, на лого зображений голуб з оливною галузкою. Це цей знак, символ, який пригадує опис потопу, первісного потопу, який присутній в різних релігійних традиціях. І згідно з біблійною історією, щоб зберегти людство перед знищенням, Бог просить Ноя, щоб той увійшов до ковчегу зі своєю сім'єю. Ми сьогодні в Боже ім'я, щоб зберегти мир, потребуємо увійти разом, як одна сім'я до ковчегу, щоб пливти по цьому морі світу до ковчегу братерства. І пунктом виходу є визнання, що Бог є початком усієї людської сім'ї. Він, який є творцем усього і всіх, який хоче, щоб ми жили як брати і сестри в цьому домі творіння, який він нам дав. Тут, в джерелах нашого спільного людства, ми маємо основи братерства, як покликання, що міститься в творчому плані Бога. Воно нам каже, що всі ми маємо рівну гідність, що ніхто не може бути господарем або рабом інших. Ми не можемо вшанувати Творця, не вшановуючи святості кожної особи, кожного людського життя, кожний однаково цінний в Божих очах. Він не дивиться на людську сім'ю поглядом якоїсь першості, яка виключає, але дивиться з поглядом доброзичливості, яка єднає. І тому визнання тих самих прав, які має кожна людська істота, є прославленням імені Бога на землі.
Отже, в ім'я Бога Творця треба без вагання засудити усяку форму насильства, тому що профанацією ім'я Бога є вживання його до оправдання ненависті і насильства щодо брата. Немає насильства, яке може бути оправдане релігійно. Ворогом братерства є індивідуалізм, який проявляється в тому, що я хочу ставити себе, свою групу над іншими. Тоді це загрожує всім аспектам життя, цій відкритості на духовність, на релігійність. Правдива релігійність полягає на тому, щоб любити Бога усім серцем і ближнього як себе самого. Практикувати релігію означає постійно очищувати себе з цієї спокуси, яка повертається, спокуси осуджування інших як ворогів, як противників. Кожна віра покликана, щоб перемагати відстань між приятелями і неприятелями, щоб прийняти цю перспективу неба, яке хоче торкатися кожної людини без привілеїв, без дискримінації. Тому я хотів би виразити свій подив для усіх зусиль цієї країни в стосунку до толерантності, а також для забезпечення свободи культу, перемагаючи всякий екстремізм, всяку ненависть. Таким чином, ми підтримуючи цю основну свободу віровизнання, яка є невиключною вимогом здійснення своєї людяності. Вона чуває над тим, що релігія не є якимось інструментом. Вона не дозволяє, щоб насильство, тероризм загрожувало людству. Братерство з усією впевненістю виражається також в різноманітності, в різницях, які існують між братами, хоча вони пов'язані народженням, мають цю саму природу і цю саму гідність. Релігійний плюралізм є цього виразом. В цьому контексті правильною поведінкою не є якась змушена єдність, якийсь синкретизм. Те, до чого ми є покликані як віруючі люди, це робити зусилля на цьому полі рівної гідності усіх. В ім'я милосердного, який нас створив, в ім'я якого треба шукати єдності в братерства між людьми. І тут я хотів би підтвердити переконання католицької церкви. Ми не можемо закликати Бога як Отця усіх, якщо щодо деяких людей, створених на образ Божий, ми не хочемо відноситися по братськи. Приходять різні запитання, як зберегти себе взаємно в цій одній людській сім'ї, як зміцнювати братерство не лише теоретично, але щоб воно ставало дійсним братерством. Як робити, щоб першість мала єдність, інтеграція перед якимось виключенням в ім'я власної приналежності? Висновком є те, щоб в який спосіб, щоб робити, щоб релігії ставали таким каналом братерства, не муром, який розділяє, але каналом братерства. Якщо ми віримо в існування людської сім'ї, то це виникає з того, що потрібно цю сім'ю, цю родину берегти. Так само, як в кожній родині,
Це відбувається через такий щоденний, успішний діалог. Це діалог, який, в якому є присутня власна тотожність, від якої не треба відмовлятися, щоб задовольнити іншу людину. Але це одночасно вимагає відвагу іншості, признати другу людину, іншу людину, її свободу, те заангажування, яке з цього випливає, щоб присвятитися, аби щоб права цієї людини признавали інші, щоб визнавали усі і кожний. Без свободи ми вже не є дітьми родини людської, але ми є тоді рабами. Серед свободи я хотів би підкреслити релігійну свободу. Це не означає лише свободи культу, але вона бачить в іншій людині брата, сина цього самого мого людства, яким, якого Бог обдаровує свободою, і яку жодна людська влада не може забрати. Відвага іншості – це душа діалогу, який базується на щирості намірів. Діалог стоїть під загрозою тоді, коли лише є таким зовнішнім, коли є вдаваним, коли збільшується відстань. І зараз бачимо також, що є деякі проблеми технічні в нашій трансляції. Сподіваємося, що зараз усе буде добре. In questo momento è stata interrotta la trasmissione. Dio e non cercare di vivere la giustizia con tutti. Secondo la regola di oro. Зараз бачимо, що повернулося зображення з зустрічі. Папа промовляє, можемо далі спостерігати, власне, за промовою папи. І зараз, власне, папа говорить до усіх зібраних про едукацію, про виховання та справедливість. Едукація, виховання латинською мовою – воно означає витягувати, тобто виявляти назовні якісь цінні засоби душі. І каже папа, що радує той факт, що в цій країні інвестують не лише, щоб здобувати засоби землі, але також і ці засоби багатства серця, виховання молодих людей. Це той труд, який, каже папа, маю надію, що він буде продовжуватися і буде розповсюджуватися в інших місцях. Також едукація звершується в відносинах, в взаємності. До цих стародавніх слів «пізнай самого себе» треба додати «пізнай твого брата, його історію, його культуру, віру, тому що немає правдивого пізнання себе без іншого. Як люди, а також тим більше ми, як брати, згадаємо себе взаємно, що ніщо з того, що людське, не може залишитися для нас чужим. Важливо, щоб для майбутнього формування тотожності, відкритих, здібних перемагати спокуси, щоб спокуси закриватися в собі, ставатися впертими, щоб ми формували, власне, цю тотожність, бути відкритими на інших. Ця інвестиція в культуру сприяє також зменшенню ненависті та зростанню доброзичливості і добробуту. Виховання і насильство пропорційно є протилежні. Католицькі інститути
який дуже цінує в цій країні, в цьому регіоні, вони, власне, поширюють це виховання для миру, для взаємного пізнання, щоб протидіяти всякому насильству. Молодь, яка часто є оточена різними негативними посланнями, фальшивими новинами, мусить навчитися, щоб не вірити спокусам матеріалізму, ненависті, упереджень, але навчитися реагувати на несправедливість, а також на цей болісний досвід з минулого. Навчитися захищати права інших осіб, так само рішуче, як захищати власних прав. Це вони якогось дня нас будуть осуджувати. Добре, якщо ми дали такі серйозні основи для того, щоб творити нову зустріч різних культур. Але недобре, коли ми залишили їм лише якісь ілюзії, лише перспективу, яка пригноблює цих перспективу конфліктів. І справедливість, крім едукації, є цим другим крилом миру, який часто не є під загрозою через лише якісь індивідуальні епізоди, але який з'їдається раком несправедливості. Отже, не можна вірити в Бога і не старатися жити справедливо з усіма, згідно з цим золотим правилом, що все, що ви би хотіли, щоб вам робили люди, ви їм робіть, бо в цьому є суть закону і пророків. Мир і справедливість нероз'єднані. Пророк Ісая говорить, ці справою справедливості буде мир. Мир вмирає, коли відходить від справедливості. Але справедливість є фальшивою, якщо не є універсальною. Справедливість є спрямована до членів сім'ї, до земляків, до вірних, які визнають ту ж саму віру. Якщо вона є спрямована лише до цих найближчих осіб, вона є неповною, слабкою справедливістю, вона є прихованою несправедливістю. І тому завданням релігії це також пригадувати, що бажання якогось зиску, воно робить серце безчинним. А актуальні права, також права ринку, вимагають усього і тепер не служать зустрічі, діалогу, родині, істотним таким рисам життя, яке потребує часу і терпеливості. Нехай релігії будуть голосом останніх, які не є даними статистичними, але є братами. Нехай стають по стороні вбогих. Нехай чувають, як ті, які є сторожами братерства під час конфліктів. Кажучи про братерство як про ковчег миру, я хотів би тепер також сказати думки про певний символ, який нас оточує, це пустеля. Тут протягом небагатьох років з мудрістю пустеля була преображена в таке гостинне місце. З недоступної перешкоди пустеля стала місцем зустрічі між культурами і релігіями. Тут пустеля зацвіла не лише цвіте вона протягом кількох днів в році, але
на багато наступних років ця країна, в якій зустрічається пісок, також хмарочоси, залишається таким важливим перехрестям доріг між Сходом і Заходом, між північчю і півднем планети, місцем розвитку, де ці простори колись негостинні, призначають місця праці для осіб багатьох національностей. Але також розвиток має своїх недругів. А якщо ворогом братерства є індивідуалізм, то я хотів би сказати про перешкоду розвитку, якою є байдужість, яка веде до того, що змінюється те, що цвіте в пустелю. Такий розвиток, який є лише споживацтвом, не дає дійсного розвитку, але лише розвиток інтегральний, єдиний, становить майбутнє гідне людини.